Пам'ятаєте, Христина мені поклала в коробку просто в якості декору для подарунку ось це пір'я. І я його отак собі примастилила, щоб було гарно в кадрі. Воно скоро випаде в мене з вух, але поки буду такою незвичайною. Привіт, друзі! А незважаючи на те, що єдиний план на 23-й рік в нас усіх залишається з попереднього року, так, це вижити, я все ж таки вирішила попланувати трошечки все. Ну, я люблю ось писати собі списки, потім там щось викреслювати, їх виконувати, тому я все ж таки вирішила зробити ще й книжкові собі плани, накреслити собі якийсь приблизний списочок книг, які я хочу почитати. Робити мені це складніше, ніж зазвичай, тому що моя бібліотека залишилась в Києві. Я втратила з нею зв'язок. В мене є конект зараз тільки з цією бібліотекою, а моя основна, та, що в Києві. 3, 2, 1! Лиш вона, сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Ну, коротше так, тому в мене не вийде скласти такі величезні плани, як я люблю робити, там стояти біля своїх поличок декілька годин, обирати величезний стос книг більше за мене, за вишки, а потім обирати вже з них собі там 25 книжок чи 26 в плани, щоб вони давили на мене весь рік. А сьогодні будуть дещо скромніші плани, в мене і книг менше, тому вибір менше. А в планах поки що тільки 12 книжок по одній на місяць. Але мені здається, цього все одно забагато. Тоді давайте почнемо з рубрики, яка неопосередковано торкається і вас, дорогі друзі. Тому що це товсті складні книги, які я люблю читати на камеру, щоб ви бачили, як мучусь я, щоб ви теж захотіли помучатись зі мною, і ми читали разом ці складні книги, в коментарях обговорювали, ділилися враженнями. Тим паче в мене вже назбиралось, як бачите, цеглини-цеглиністі. І почнемо з першої. О, це якраз і найбільша така королева моїх товстих книжок. Це «Восьме життя для Брильки». Дивіться просто тут. 1100 сторінок, якщо я не помиляюсь. Брешу, 1050, все одно, за 1000 сторінок. Це сімейна сага, яка дуже прикольно розпочинається на початку 20-го століття, якщо не помиляюсь, в Грузію додому приїздить чоловік та привозить рецепт найсмачнішого в світі шоколаду. І я так розумію, потім він буде переходити нащадкам, це сімейна сага, багато персонажів, багато сюжетних ліній, я так розумію, фоном будуть якісь історичні події, все, як я люблю, і все, і я сподіваюся, я отримую все, що й очікую від таких товстих книг, коли я за них приймаюсь. Багато історій, багато вражень, багато емоцій, багато історій, історичний фон. В мене дуже великі сподівання від цієї книги, тому вона займає почесне перше місце в списку моїх планів на цей рік. Сказала Івану, я знімаю відео, не турбуй мене, будь ласка. Присилає мені смс, я думаю, ну якщо він прислав, то це щось дуже важливе, тому треба відволіктись, прочитати, відповісти. А там актор з дуже дивних справ зробив камінг-аут. Друга товста книга тут. О, це Оксана Забужко. «Музей покинутих секретів». Взагалі можемо на цьому і зупинитись, тому що я вже неодноразово вам казала, що її «Польові дослідження з українського сексу», книжечку на 100 сторінок, я читала десь місяць чи може більше навіть, через те, що там дуже складна мова. Мені всі сказали, що «Музей покинутих секретів» написано так само складно, тому можливо ми з вами зупинимося тільки на цій книзі і будемо весь рік її читати. Подивимось, але теж дуже великі сподівання. Я от якраз вчора передивлялась, перегортала її польові дослідження і настільки надихнулася знову цією неперевершеною мовою, що, мабуть, з завтрашнього дня почну читати її «Музей». Знову ж таки, сімейна сага, три покоління однієї родини, фоном історія України.
все, що треба для ідеальної книжки, яку я дуже зараз хочу читати. І давайте одразу перейдемо ще до однієї книги, майже, мені здається, з такою самою анотацією. Чекайте. Це Амадока. Казати вам її купувати і читати зі мною я не буду, бо мені здається, її вже всі купили і прочитали, окрім мене, тому це не має ніякого сенсу. Теж сімейна сага, теж фоном історія України, що дуже важливо і цікаво, я, чесно кажучи, взагалі історію України не пам'ятаю, тому ось я сподіваюся, що пані Забужко та пані Андрухович допоможуть мені щось там відтворити в своїй пам'яті. Щоб не треба було читати якісь нудні історичні тексти, краще все ж таки вивчати літературу з художніх текстів, бо це й розважливо, і ще й корисно. Ось тому в мене теж великі надії від пані Андрухович, тим паче, що я ще жодного прям таки негативного відгуку не чула. Кажуть, що цей роман затягнутий, але ну, це не вважається, на мій погляд, негативом. Я люблю затягнуті романи. Навіть якщо товстий роман поганий, мені все одно тяжко звідти вилазити. Тому я за любу двіжуху в товстих книжках. Ось дві таких історичні книжки фікшн, дві сімейні саги, буду теж читати в цьому році. І, мабуть, на цьому треба було би зупинитись, якщо я була б в здоровому глузді. Але ні, я не в здоровому глузді, тоді тому продовжуємо. Наступна товста і складна книга – о, Хосе Доносо «Розпутний птах ночі». Вона вже не така товста, тут просто дуже товсті сторінки. Усього 500 сторінок, 521 сторінка усього. Це чилійський модернізм, що мене дуже інтригує, бо модернізм я обожнюю. А ще тут дуже інтригуюча анотація, бо вона каже, що роман гіпнотизує читача і вводить у стан на межі несвідомості і дозволяє пережити ледь не шизофренічний досвід. Тому дуже цікаво подивимося, що там такого може відбуватись в романі, як він там може бути написаний, щоб пережити шизофренічний досвід. Не найкращий досвід, який б хотілося переживати, а от за допомогою книги не так довго, може, було б цікаво. Подивимося, що там в анотації дуже все розпливчато, але мені достатньо, що це чилійський модернізм. Ну і шизофренічний досвід. Тому що рубрика все ж таки садомазо називається цих планів. Наступний роман, яким я буду катувати вас цього року, читанням якого буду катувати, а потім відео з читанням якого буду вас катувати, та змушувати вас читати зі мною, і це теж буде катування, це Дон Деліло «Підземний світ». Це один там з найкращих, найвпливовіших, найскладніших, я не знаю, найдовших, найзеленіших, найхрусткіших, найсоковитіших і таке інше, най-най-най романів 20-го століття американських. Ну, в принципі, все, що кажуть, так, про товсті складні книжки, нескінченний жарт, те ж саме, там, один з найвпливовіших, найскладніших романів, те ж саме і про Дона Деліло та його «Підземний світ». Тим паче тут ще схожість цих романів в тому, що вони якось перекликаються зі спортом, нескінченний жарт з тенісом, «Підземний світ» з бейсболом, і теж історія багатьох персонажів, я так розумію, тут ще й різний час. Так, роман з кінця до середини 20-го століття. Саме в такому порядку, бо він починається з кінця, а закінчується серединою. Ось, тому, знову ж таки, я люблю все най-най-най-най. Це мені теж потрібно. Хто хоче зі мною читати та поясняти мені, в чому взагалі сенс в цьому романі, то, будь ласка, читайте. Це робити веселіше, коли разом. Дивіться, які стійкі хлопці. Боріться, молодці, я думала, ви одразу висковзнете, але ні, вони тримаються за останню соломинку з усіх сил, як кожен з нас зараз. І остання книга з рубрики «Садомазо над моїми глядачами» – це Ольга Токарчук «Книги Якова». Цю книгу я, мабуть, побоююсь читати більше за все, тому що тут треба робити подвійну роботу. Це альтернативна історія Речі Посполитої. А тому мені спочатку треба прочитати та вивчити історію на справжню Речі Посполитою, а потім вже читати книги Якова з альтернативною історією Речі Посполитої. Тобто це таке подвійне читання.
Але все одно, знову ж таки, дуже хороші відгуки на цю книгу, кажуть, що вона дуже красиво написана, і Нобелівську премію здебільшого Ольга Токарчук отримала за цей роман, коротше, і це ще й сімейна сага. Я обожнюю сімейні саги. Побільше мені персонажів, подій, історичних подій, все. А ще заверніть це в обгортку магічного реалізму чи якоїсь такої родзиночки. І все продано, буду читати. Тому ось ще одна цеглина на 23-й рік. І я думаю, достатньо. В мене позаду ще й Букова земля, яку мені Саша Скріпцова нещодавно подарувала, але мені здається, вона вже нікуди мені не влізе, тому залишимо її, мабуть, на 24-й рік. Далі йдуть вже книжки поскромніші. Хоча, наприклад, от «Малькум Лаурі» я не впевнена, «Під вулканом». Я цю книгу дуже імпульсивно захотіла прочитати. Я підписана в інстаграмі на американську книгоблогерку, яка от якраз полюбляє робити все те, що люблю робити на своєму каналі. Я читати складні книжки та катувати ними своїх глядачів та читачів. В неї там і «Уліс» є, і «Нескінченний жарт», і «Ірусалім» вона зараз читає. Тому от мені завжди подобається за нею слідкувати. І нещодавно вона прочитала цю книгу і сказала, що це взагалі одна з її там топ-5 найулюбленіших книг взагалі. Наступна книга, яка мене жахає вже не своїм об'ємом, а своїм змістом, це «Сергій Жадан. Інтернат». Тому що вона про війну, про Донбас, і тому не хочеться ще додавати цього в своє життя за допомогою книг, але... Ну, коли про це читати, як не зараз? Коли це все відрефлексовувати, як не зараз? Коли ти це зрозумієш та відчуєш так сильно, як не зараз? Давайте далі теж продовжимо тоді українською літературою. Наступна книга – це Ліна Костенко «Записки українського самошедшого». Це вже такий наш живий класик, дуже поважна письменниця. І це, дорогі мої, в мене, я... охреніла, коли побачила, 32-е видання, 32-е, тобто цю книгу перевидавали 32 рази, було 32 наклади цієї книги, тому що її так швидко розкуповували. Мені цікаво, серед вас взагалі є в мене людина, в якої перший наклад, перше видання. Ось, тому це, ну, заслуговує уваги, принаймні. І мені дуже сподобалась взагалі анотація, що це за роман. Він від 30-річного айтішника, який відрефлексовує своє життя, своє кохання, там якісь події в своєму особистому житті та події у світі, в політиці, там, в інших країнах, в нашій країні теж. Знову ж таки, це цікавий та легкий спосіб розважитись, прочитати хорошу книгу та дізнати щось нове. Тому от я так погортала її, тут маленькі такі абзаци, де дійсно роздуми головного героя з приводу чого завгодно. І мені це дуже подобається. Європа ввела шумові обмеження для літаків. Це цікаво, не знали. Бачите? Тільки відкрила, вже щось цікаве, обожнюю такі романи. І ще один сучасний український письменник, якого я дуже хочу прочитати, це Тарас Прохасько «Непрості». Коли ти береш у руки цю книгу, ти починаєш нею хворіти. І ти вже не можеш її випустити, тобі потрібно її читати. Саме так сталося зі мною півроку тому, коли я забрала її з пошти, я її відкрила і все. Але, як з такою винятковою людиною, хочеться, щоб ваше перше побачення було якимось особливим, тому я вирішила, що цей прекрасно оформлений карпатський магічний реалізм я хочу читати в Карпатах. Тому досі я його так і не прочитала. Я в Карпатах була, але хочеться робити це неквапливо. Неквапно. Але не хочеться квапитись. Хочеться, знаєте, ось так, з ночівлею, зупинитись в готелі, щоб був час не тільки розглядати красиві краєвиди та захоплюватись побаченим, а ще й був час посидіти десь на ганочку з горнятком кави та неквапно читати цю книжку.
Коротше, карпатський магічний реалізм не кожного дня пишуть. Я обожнюю Карпати, життя готова за них віддати, так само, як і за магічний реалізм. Тому я цю книгу залишаю на якийсь винятковіший випадок. Передостанню книгу я, чесно кажучи, вже з такою великою натяжкою взяла, бо не могла знайти щось таке ж вражаюче, як попередні показані вам книги. Але я все одно її дуже хочу прочитати, тому чому б ні, вона займає почесне місце в списку цих планів на 23-й рік. Це Генріх Бель «Груповий портрет з дамою». Це німецький класик, лауреат Нобелівської премії, якщо я не помиляюсь. І мені дуже сподобалось, як цей роман написан, принаймні спочатку. Така відсторонена, беземоційна розповідь про жінку. Її зріст, її вік, її вага, з одягом, без одягу. Ну, коротше, я люблю таке, тому в мене дуже великі надії на цей роман. І остання книга – це особлива книга, яку я не могла не включити в ці плани на цей рік. Це книга мого найулюбленішого письменника – Джон Ірвінг. «Остання ніч у звивистої річки». «Послєдня ночь у звілістій ріці». В мене ця книга була в планах на 22-й рік, але я для себе вирішила, що під час війни я її читати не буду, тому що не хочу, щоб залишився цей липкий, мерзотний присмак у спогадах від мого найулюбленішого автора. Коротше, книги дуже добре вбирають як хороші, так і погані спогади, а через те, що на війні хороші події передбачити неможливо, а здебільшого тільки погані трапляються, то я вирішила не ризикувати і не спаплюжити цей свій досвід. Одну з книг мого найулюбленішого письменника, непрочитаних, яких в мене залишилось вже дуже мало, читанням після війни. І я вирішила, що це буде ще така одна моя малесенька радість, малесенька винагорода після перемоги. Ну і те, що вона входить в плани на 23-й рік. Начебто все. Це були 12 книг на 23-й рік. Давайте перерахуємо, бо завжди, кожного разу, коли я роблю плани на рік, в мене щось там з рахунком не виходить. Цифра, яку я планувала, та яка вийшла вже при монтажі, вони відрізняються. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Начебто 12. Але я не можу бути впевнена, що там трапиться, коли я сяду монтувати це відео. Може, якимось магічним чином знову книжки там щось перетасуються і вже буде 14 чомусь книжок, а не 12. Але поки що, повірте мені, начебто 12. Все, друзі мої, дякую вам за перегляд, дякую, що приділили мені час. Усіх вас міцно-міцно обіймаю. Сподіваюсь, ми з вами подивимось найголовніший огляд в цьому році. Огляд на книгу Джона Ірвінга.